Євросоюз погодив санкції проти Білорусі. Обмеження запроваджують, зокрема, через насилля щодо мітингувальників. У списку 40 осіб. Проте Олександра Лукашенка до нього не включили. Чому, розповість Мирослава Танська. Серпня у Мінську. Це один із найжорстокіших розгонів протестувальників у білоруській столиці. Одразу після оприлюднення сфальсифікованих результатів виборів. А це вже 1 вересня. Масово розганяти почали і студентів, які виступили проти надмірного насилля силовиків. Жорстокі дії тривають і дотепер. Так було лише кілька днів тому, 27 вересня. Європейський Союз засуджує Олександра Лукашенка та не визнає його новообраним президентом. Після кількох тижнів дискусій таки запроваджує проти керівництва країни санкції. Ми вирішили реалізувати санкції, що погодили у серпні. Тепер вони набудуть чинності. Зосередимося на процедурі обмежень проти білоруських чиновників. Цей список містить 40 імен. І повторюся, це дуже важливе рішення, якого потребує країна. Обмеження стосуються осіб, відповідальних за фальсифікацію виборів, розгін мирних протестів та побиття людей. Санкції проти білоруських чиновників – важливе рішення, і воно стане ефективним. Обмеження стосуватимуться тих, хто заважає демократії вільно розвиватися. Щоправда, Лукашенка у цьому списку немає. Його відсутність у переліку, пояснив французький президент Еммануель Макрон, означало б відмову від діалогу з Білоруссю. Тим часом у Мінську вже відповіли на рішення ЄС. У МЗС країни переконані, що все робили правильно і відповідно до законодавства. А у відповідь запроваджують санкції проти Євросоюзу. Щоправда, хто війде до цього списку, поки що не розголошують. Ми за діалог та розуміння, але як суверенна держава, ми також рішуче відповімо на недружні дії з метою захисту національних інтересів. У зв'язку із запровадженням ЄС санкцій щодо частини білоруських чиновників, відсьогодні ми започатковуємо власний санкційний список у відповідь. Але через цивілізовану дипломатичну практику, яка склалася, ми не будемо його публікувати. Мінськ, зокрема, порекомендував Євроспільноті відкрити кордони для всіх білоруських громадян, а не лише обраних. Такими вважає білоруську опозицію, яка від переслідування знайшла прихисток у європейських державах. А ще Мінськ пригрозив розривом дипломатичних відносин. А головне, закликав ЄС подвоїти зусилля у боротьбі з нелегальною міграцією, злочинністю, тероризмом та пандемією. Білоруська сторона буде готова до перегляду відносин та далі адекватно реагуватиме на будь-які недружні дії. Спроби нав'язати білорусам якісь проєкти та представників приречені на провал. Доля таких структур сумна. Ще навіть не почавшись, вони виявляються на узбіччі історичного процесу. 9 серпня білоруси вперше вийшли на мирні демонстрації. Протестують періодично дотепер. Мітингарі не визнають президентських виборів, на яких за підрахунками ЦВК нібито переміг Олександр Лукашенко. Силовики ж натомість жорстоко їх розганяють та затримують. Світова спільнота засудила такі дії Білорусі та не визнала результатів виборів. Лукашенко ж попри таку реакцію світу провів таємну інавгурацію і тепер називає себе законним президентом. Мирослава Танська, 5 канал. Твій український.